Шановні колеги, у нас сьогодні продовження. Я пропоную розглянути дуже багато питань. І прошу не брати приклад з Верховної Ради, з депутатів, які не приходять на засідання, де не є кворум, і багато засідань Верховної Ради закриваються, тому що нема присутніх. Ефективно попрацювати, тому що у нас багато питань, які нам потрібно вирішити на користь нашого міста. З актуального хотів би зазначити декілька ключових речей, які дуже важливі для життя нашого міста. Хочу зазначити, що сьогодні місту Києву не загрожує нестача ресурсів. Запас вугілля на ТЕЦ «Євророконструкція» становить 20 тисяч тонн. І через складну ситуацію в енергетиці я доручив перевести ТЕЦ в економний режим роботи. Зокрема надане завдання задіяти парові котли, які працюють на вугіллі, та водогрійні котли, які працюють на природному газі. В такому режимі цих запасів вугілля, які є, вистачить на 50 днів. Тому ті спекуляції, які на сьогоднішній день є, не мають під собою підґрунтя. Ситуація в нашому місті контрольована, загрози відключень немає. І кияни повинні це знати і не піддаватись на всіякі маніпуляції з цього боку. Також відзначу, що місто за визначеним планом готується до проведення пісенного конкурсу «Євробачення». Ті зобов'язання, які були покладені на Київ, столиця виконує і реалізує всі необхідні для цього кроки. Як і ті плани, здійснення яких ми почали в минулому році, а саме Київ, Україна, на гідному рівні провели заходи з вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру до 75-ї річниці цієї трагедії. Ми обіцяли також вирішити питання щодо влаштування пам'яті громадсько-політичного діяча, учасниці українського визвольного руху, поетеси Олени Телигі. В її особі всіх українських патріотів, які боролись за незалежність нашої держави. Хочу повідомити, що цієї суботи відбудеться відкриття пам'ятника Олені Телизі, який встановлений коштом міської громади на території заповідника Бабій Яр. Вартість пам'ятника близько 8 мільйонів гривень. Тому, шановні колеги, я запрошую вас всіх, як людей, які прямо причетні до цієї події, в 13:00 25 лютого на церемонію відкриття. Також хотів би сказати, що у нас сьогодні приємна подія. Ми вшановуємо наших сучасних героїв. Для мене велика честь вручити державні нагороди людям, які є прикладом сили духу, боротьби за гідне майбутнє нашої держави. Указами президента України за громадську мужність, самовіддане відстоювання конституційних засад демократії, прав, свобод людини, виявлені під час Революції Гідності, активну громадську та волонтерську діяльність, нагороджено 31 киянина, учасника Революції Гідності. Також сьогодні в нашому залі присутні люди, які своєю щоденною працею, добрими справами змінюють і наше місто, і нашу країну. Мені приємно вручити державні нагороди тим видатним киянам, зокрема ті нагороди, як заслуги за мужність, ордени княгині Ольги, а також звання заслужений артист, будівельник, вчитель, лікар, юрист та працівник освіти. Я хотів би подякувати кожному з тих, кому будуть вручені зараз нагороди, за вашу громадську позицію, за мужність і щоденну працю.
Я впевнений в тому, що з такими людьми, людьми, в яких є стержень, ми зможемо побудувати сучасну європейську державу. Я бажаю вам, шановні кияни, успіхів в добрих справах, сил, здоров'я і головне мирного неба і праці на користь нашої країни, нашого з вами міста. А зараз я хотів би, Володимир Володимирович, будь ласка, озвучте. Шановне товариство, указами президента України, орденом за заслуги 3-го ступеня нагороджено Кучера Павла Івановича. Орденом за мужність 3-го ступеня Буреніна Дмитра Сергійовича. Орденом за мужність 3-го ступеня Вельчука Олега Ігоровича. Орденом за мужність 3-го ступеня Волохову Анну Олександрівну. Орденом за мужність 3-го ступеня Гаєвського Станіслава Олександровича. Орденом за мужність 3-го ступеня Гичку Назарія Михайловича. Орденом за мужність 3-го ступеня Журавля Василя Юрійовича. Орденом за мужність 3-го ступеня Занєгіна Володимира Олексійовича. Орденом за мужність 3-го ступеня Конош Анну Михайлівну. Орденом за мужність 3-го ступеня Коноша Олександра Петровича. Орденом за мужність 3-го ступеня Курпас Олену Сергіївну. Орденом за мужність 3-го ступеня Полонську Світлану Вадимівну. Орденом за мужність 3-го ступеня Попова Максима Леонідовича. Орденом за мужність 3-го ступеня Рижкова Сергія Валерійовича. Орденом за мужність 3-го ступеня Рижова Дмитра Олександровича. Орденом за мужність 3-го ступеня Суліменко Ларису Володимирівну. Орденом за мужність 3-го ступеня Третьякова Станіслава Миколайовича. Орденом за мужність 3-го ступеня Федоровського Леоніда Леонідовича. Орденом за мужність 3-го ступеня Харчука Бориса Сергійовича. Орденом за мужність 3-го ступеня Хоусона Дениса Олександра. Орденом за мужність 3-го ступеня Черниша Олександра Леонідовича.
орденом за мужність третього ступеня Шабанова Олександра Севериновича. Орденом за мужність третього ступеня Шевченка Олексія Валерійовича. Орденом княгині Ольги третього ступеня Лук'яненко Наталію Вікторівну. Орденом княгині Ольги третього ступеня Павалаки Наталію Петрівну. Також указами президента України нагороджено орденом за заслуги другого ступеня Гнатюка Володимира Миколаєвича. Також орденом за заслуги другого ступеня депутата Київської міської ради першого скликання Мосіюка Олександра Миколаєвича. Орденом за заслуги третього ступеня члена громадської організації Київська міська спілка інвалідів постраждалих від мін Данілова Олександра Леоновича. Орденом за заслуги третього ступеня Михайлюту Олександра Олександровича. Слава Україні! Орденом за мужність третього ступеня пошуковця Всеукраїнської громадської організації «Союз народна пам'ять» Білоконя Сергія Миколаєвича. Також указом президента України присвоєно почесні звання України «Заслужений артист України» Довбіні Ганні Петрівні. Почесне звання України «Заслужений артист України» Костюкову Володимиру Миколаєвичу. Почесне звання України «Заслужений артист України» Нестерову Олександру Миколаєвичу. Почесне звання України «Заслужений вчитель України» учительці Українського гуманітарного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка Гребенюк Людмилі Іванівні. Почесне звання України «Заслужений лікар України» Лісовому Олександру Володимировичу. Почесне звання України «Заслужений працівник культури України» Коломійцю В'ячеславу Анатолійовичу. Почесне звання України «Заслужений юрист України» Черезову Ігорю Юрійовичу.
Ще нікого не забули, колеги? Кому? Також орденом за мужність Коров'яківського Віталія Леонідовича. Шановні, одну хвилинку вашої уваги. Присядьте, будь ласка. Я приєднуюсь до привітань, які були для кожного з вас. І хочу зазначити, що місто Київ зараз вже показав кроки і приклад для інших регіонів України. Ми закінчили рік 16-й. І можу звітувати, дякуючи кожному з вас, дякуючи присутнім, які отримали державні нагороди, киян, які працюють для того, щоб місто Київ розвивалось. Минулий рік місто Київ, незважаючи на складні економічні умови, показав цифри 1,5% рост виробництва. В місті Києві навіть немає безробіття. Замість того, кожен ранок до міста Києва приїжджає на роботу біля півмільйона людей. В цих дуже складних умовах за останні два роки ми спільними зусиллями змогли зробити так, незважаючи на дуже складні економічні умови, зменшити борг нашої столиці з 24 мільярдів до 13,5. Можете представити, що місто сплачувало тільки по відсоткам кожен день більше 2 мільйонів гривень. Ми робимо все для того, щоб наше місто змінювалося. І захищати соціально незахищені верстви населення. Можу сказати, що такої ціни на хліб нема в жодному регіоні України. Ми робимо все для того, щоб ті, хто вимушені зараз в дуже складних умовах дійсно виживати, мали можливість купувати найдешевший хліб в Україні 4 гривні 5 копійок. Ми зробили 300 найменувань ліків, продаються в комунальному підприємстві «Фармація» нижче на 30%, ніж ціна в комерційних аптеках. Ми робимо все для того, щоб наше місто змінювалось. Отримуючи доходи в минулому році, ще раз хочу нагадати, ми отримали в наш бюджет на 7,5 мільярдів гривень більше, ніж очікували. Це на 30% більш, ніж позаминулому році. Це гарний показник. І ці гроші ми вкладаємо в інфраструктуру міста. Ремонтуємо дороги, будуємо дитячі садки, школи, щоб кожен киян із киян бачив, що місто змінюється. І ці процеси починаються зі столиці. Ми також допомагаємо іншим регіонам і показуємо приклад, як місто Київ повинно розвиватись, якою повинна бути наша країна. І хочу подякувати кожному з тут присутніх, які отримали зараз державні нагороди, вдякуючи вашій праці це також відбулося. Я хотів би побажати вам всього найкращого, подякувати, привітати вас з державними нагородами, а всім депутатам побажати плідно попрацювати сьогодні і далі продовжувати працювати для того, щоб зміни в цьому 17-му році були набагато кращими, ніж зміни в 16-му році. І про ці цифри, про які я зараз говорив, повинні бути збільшуватись і динаміку змін ми ні в якому разі не повинні втрачати. Дякую і гарного дня всім присутнім. Шановний пане голово, дозвольте ще хвилинку вашої уваги. До нас підійшов Втомович Василь Андрійович, який також нагороджений указом президента України орденом за мужність 3-го ступеня. Слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, хочу довести до вашої уваги, що згідно рішення Погоджувальної ради за участі голів фракцій було прийнято рішення і
буду просити вашої підтримки цієї пропозиції, завершити розгляд питань, які були нами затверджені на пленарному засіданні 9.02.2017, а після того перейти до розгляду матеріалів, які роздано кожному депутату Київської міської ради на планове засідання 23.02.2017. Колеги, я ставлю зазначену пропозицію на голосування, прошу підтримати. Колеги, ще раз, поки виходять наші шановні запрошені, нагороджені. Також хочу нагадати головам фракцій, які були присутні на Погоджувальній раді, а також тим, які були відсутні, що це було рішення, одноголосно підтримане всіма присутніми головами фракцій на Погоджувальній раді, щодо того, що ми зараз завершимо такий розгляд питань порядку денного. З порядку денного 9.02.2017 і після того переходити до розгляду питань 23.02.2017. Колеги, прошу зважити на те, що дане рішення було обговорене і схвалене Погоджувальною радою. Ще раз ставлю на голосування зазначену пропозицію. Прошу підтримати. Дякую, колеги, за розуміння. За 67, проти 12, отрималось 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, на виконання протокольного доручення номер 1, на вимогу депутатського корпусу, я запрошую до доповіді директора департаменту Будь ласка, Назаренко. Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні колеги, переносити на сьогоднішній порядок денний, на нову сесію, питання, які мали бути розглянуті на минулій сесії, це неправильно. Неправильно через ту причину, що у вівторок була призначена сесія. На жаль, більшість депутатів не прийшла у вівторок на сесію. Відповідно, прогуляли. Через це сьогодні оголошена нова сесія. То давайте зробимо висновки і вівторок не будемо прогулювати сесію. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» була присутня і прийшло на 10-ту годину ранку у вівторок на сесію. Натомість чомусь більшість депутатів не захотіла працювати. І зараз ми змушені переносити новий порядок денний питання, які мали бути розглянуті на минулій сесії. Дякую. Дякую вам за вашу позицію, пане Назаренко. Щодо того, що депутатський корпус щось прогулював, це не відповідає дійсності. 21 числа на Погоджувальній раді ми розглядали і домовлялися, яким чином це буде продовжено. Це планове продовження пленарного засідання, планове продовження тих питань, які не були розглянуті. Сьогодні в нас планове пленарне засідання другої сесії. Питання, які в нас є накоплені, повинні бути розглянуті до початку нового пленарного засідання, і те, що ми робимо, цілком відповідає регламенту і здоровому глузду. Будь ласка, пан Горбунов. Ярослав Горбунов, будь ласка. Шановні колеги, шановний пане головуючий, в мене є пропозиція повернутися до формування порядку денного, саме до пункту 3.5. Підпункт 16 зняти з порядка денного і не розглядати його зараз. Ставимо на голосування, після того я вам надам вам слово. Будь ласка, ставлю на голосування пропозицію пана Горбунова щодо... Повторіть, будь ласка, на стенограму, включіть мікрофон пана Горбунову.
прошу виключити з порядку денного в пункті 3.5 під пункт 16. 16 підпункт, кадастрова справа Д-78-92, виключити з порядку денного. Колеги, ставлю на голосування, прошу підтримати. За 72, проти 0, утрималось 1. Рішення прийнято. Будь ласка, пан Сиротюк. Будь ласка, Юрій Миколаївич. Пане Сиротюку, мікрофон, будь ласка. Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановне товариство, я дякую, що ми зняли це питання, тому що це надзвичайно скандальне питання, бо йдеться про забудову найбільшого парку, біля найбільшого парку під відкритим небом Пирогово. Але, Володимир Володимирович, я дякую фракції БПП, яка знімає це питання, але навіщо було голосувати скандальний детальний план території Пирогова Феофанія? Навіщо було відкривати цю можливість знищення парку? Ви визначтеся, або ви проти забудови Пирогова і голосуйте завжди проти. Тим паче ця справа знаходиться в суді. І вона не вирішена в суді. І є неприйнятно вносити на засідання міської ради такі рішення, які знаходяться в судовому порядку. Давайте дочекаємося суду. Я вважаю, що ДТП Феофанія Пирогова є незаконне. Воно має бути відмінене і будь-яких там ділянок не можна надавати. Дякую, слава Україні. Дякую, Юрій Миколаївич. Будь ласка, немає більше зауважень? Ні в кого? Кутняк, будь ласка. Кутняку мікрофон, будь ласка, включіть. Шановні колеги, шановний головуючий, якщо ми повертаємося вже до порядку денного, я б наполягав би і просив би депутатський корпус підтримати зняття питання розділу 3.9, питання під номером 19. Питання полягає в тому, що зараз є безпосередньо громадський супротив біля цієї земельної ділянки, де планується будівництво. Другий момент полягає в тому, що зареєстровано відповідний проєкт рішення, який навіть пройшов дві комісії щодо недопущення там будівництва. Тому я би просив би хоча б зняти на сьогоднішній сесії це питання до вирішення питання по суті, коли буде ясна позиція, чи буде там будуватися, чи не буде. Тому що я, як депутат Мурташик, за тим округом закріплений, а також безпосередньо громада, виступаю категорично проти цього будівництва. Ваша позиція зрозуміла. Колеги, ставлю її на голосування. Прошу визначатися. За 30, проти 0, утрималось 21. Рішення не прийнято. Колеги, я хочу наголосити на тому, що на вимогу депутатського корпусу, згідно протокольного доручення номер 1, ми запросили директора департаменту містобудування та архітектури виконавчого органу Київської міської ради Свистунова Олександра Вікторовича для виступу з інформацією про розвиток міста та містобудівну ситуацію в місті Києві. Наполягали і ми голосували щодо того, що продовження пленарного засідання розпочнеться саме з виступу пана Свистунова. Я запрошую його до трибуни. Пане Олександре, прошу від вас інформацію. Потім, якщо ви не будете мати заперечень, колеги будуть мати можливість задати вам запитання. Так. Доброго дня, шановний Віталій Володимирович, президія. Шановні депутати, по-перше, хочу подякувати, що в мене є сьогодні така можливість нарешті розповісти всім, що відбувається з нашою містобудівною документацією, що відбувається з нашим генеральним планом, детальними планами територій, з зонінгом. І дуже сподіваюся на те, що буде повне розуміння, я зможу відповісти на всі ваші запитання, які вас будуть цікавити з цього приводу. І хотів би розпочати з того, що на сьогодні, коли вже я є
обраним головним архітектором у лютому. Минуло 3 місяці, і за ці 3 місяці я вже зміг чітко для себе розставити пріоритети стосовно того, на чому потрібно сфокусуватися, по-перше. Наш генеральний план міста Києва, який потребує фінальної роботи, тому що було проведено вже експертизу, було проведено громадські слухання, було проведена дуже велика кількість круглих столів, було опрацьована велика кількість документів. Але коли на сьогодні детальні плани території нам показують, що відбувається з містом насправді, що в нас відбувається з промисловістю, що в нас відбувається з нашою транспортною мережею, що відбувається з нашими мостами та дорогами, і історико-архітектурно-опорним планом, ці документи необхідно доробляти. Тому на сьогоднішній день триває робота по комплексній транспортній інфраструктурі, по історико-архітектурному опорному плану для затвердження Міністерства культури. Ці документи є основними для того, щоб ми змогли з вами ці проблеми внести до генерального плану, пройти оновлення, пройти експертизу, і тільки після цього ми будемо просити вас разом всім розглянути ці питання стосовно генерального плану. Раніше нічого відбуватися не буде, тому що це той документ, який нам буде показувати нашу стратегію, наш розвиток і наші перспективи. Я хочу зазначити, що детальні плани території – зовсім інший документ, який, ну, всі вважають його копією генерального плану. Це не так. Детальний план території – єдиний документ містобудівної документації, який нам показує всю проблематику. Всю проблематику, яка є з інфраструктурою. Лікарні, школи, дитячі садки, зелені насадження, кількість людей, яка може міститися на тій чи іншій території. Що в нас відбувається з дорогами? Спроможні дороги чи ні пропускати? Червоні лінії, ми можемо їх розширяти чи ми не можемо розширяти? Тільки детальний план території нам може показати всю цю ситуацію, що є в нашому місті. Тому в нас є програма оновлення містобудівної документації, яка була затверджена в 2013 році. І вона діяла до 2016 року. Наразі ми провели дуже велику роботу, тому що за ці місяці, коли я вже очолив департамент, з'ясувалася дуже велика кількість проблемних зон і точок в місті Києві. Нам необхідно було навести лад у межах детальних планів територій. Наше місто, як решето, в ньому дуже багато білих плям, яких не зрозуміло, що відбувається, і коли там хтось захоче мати якісь наміри по забудові. Ми не хочемо цього чекати. Тому в цьому році виділені кошти з бюджету на розробку детальних планів території, того, що не було раніше. На сьогоднішній день ми отримали нарешті бюджетні кошти на розробку цих детальних планів території – 24 мільйони. Ви всі, кожен з вас, із депутатів, ви всі дуже добре знаєте, що таке цей документ. Він триває близько, якщо дуже все гладко і дуже все добре, близько 9 місяців. Народжується як дитина. І для того, щоб я зміг звітувати перед вами, що в нас освоєні наші кошти, що витрачені, які було заложено в бюджеті, нам вже сьогодні необхідно проводити тендери, нам вже сьогодні необхідно заключати договори, визначати межі і параметри. Окрім того, в нас дуже велика проблематика з нашими школами та дитсадками. Деякі території, на яких розташовані дитячі садки, які вже заплановані на перспективу на 2017 рік, ми не можемо рухатися далі, тому що там немає детального плану території, тому що там немає можливості забудовнику заходити на ту площадку, і ми не маємо можливості з ними заключити договір. Тому я хочу ще раз, щоб всі зрозуміли одне. Детальні плани території – єдиний документ,
Більш немає іншого, який показує мені сьогодні, як директору департаменту, що відбувається в місті. Інших немає. Так, дійсно, дуже багато питань у мешканців, які проживають. Дуже багато питань у депутатів. Але всі ці питання ми намагаємося наразі вирішувати. Ми вирішувати під час громадських обговорень, під час зустрічі в департаменті, під час містобудівної ради та земельної комісії. Тому, якщо повернутися взагалі, я дуже сподіваюся на те, що наші детальні плани території на сьогоднішній день нам ще потрібно покрити близько 56 детальних планів території для того, щоб ми зрозуміли, що відбувається в місті. В розробці затверджено 25. В розробці, на хвилиночку, знаходиться 108 детальних планів території. Ви розумієте, для того, щоб я побачив, що в нашому місті відбувається, і ви разом зі мною, 108 детальних планів території. І який час, тепер ми можемо з вами помножити, скільки часу необхідно для того, щоб ми змогли з вами затвердити і зняти всі питання. На сьогоднішній день ні в кого немає остаточного розуміння, що відбувається з нашими мостами, з транспортною інфраструктурою. Подольсько-Воскресенський мостовий перехід. Ніхто не має розуміння. Детальні плани території нам сьогодні дали таку змогу зрозуміти, що там у нас є можливість зробити коридор червоних ліній, там у нас дозволяє ситуація з інженерними мережами, там у нас щільність населення, яку необхідно зменшити втричі для того, щоб місто поїхало. От, наприклад, Святошин 2. Всі дуже добре знають цей детальний план території, він дуже резонансний. Але коли я зустрічався з мешканцями, я їм кажу, мене не хвилює мене забудовник, мене хвилює тільки одне. Місту потрібен дублер, дублер проспекту Перемоги. З цього приводу необхідно провести дуже величезну кількість вишуканих робіт. Але для того, щоб це зробити, це робиться для того, щоб люди могли виїхати не за 40 хвилин до проспекту Перемоги, а щоб вони могли виїхати за нормативними показниками. Для цього необхідно розширювати вулиці, для цього необхідно чіпати чиїсь інтереси. Для цього, щоб чіпати ці інтереси, ми повинні розуміти, на який шлях, який період, це 5, 10, 20 років. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, ці детальні плани територій – це той документ, який нам покаже перспективу розвитку нашого міста в окремих районах. І взагалі, коли буде у нас розуміння, що відбувається з усіма нашими розв'язками, що у нас відбувається з дитячими садками, школами, лікарнями, з нашими парками і скверами, тому що проблематик дуже багато, тільки тоді ми зможемо з вами вийти на той шлях, коли ми будемо розглядати наш генеральний план міста. Я дуже хотів би, щоб ми його прийняли, тому що це стратегія, це той документ, який на сьогоднішній день, Київ єдине місто, яке не має цього документу в Україні. Це дуже прикро, тому що ми столиця і нам необхідно бути флагманом в цій справі. Але я хочу зазначити, що кошти, за які розроблявся генеральний план міста Києва, порівнянню з іншими столицями, це просто смішно. І я вдячний тим людям, які взялися за цю важку і дуже кропотливу роботу. Тому, шановні депутати, по-перше, дякую, що в мене була така змога вам доповісти. Я вас дуже прошу підтримати подовження тієї програми, там не відбувається нічого нового. Я прошу подовжити і дати можливість нам рухатися далі разом з вами. Тому що з кожним із вас я зустрічаюся, з кожним із вас я спілкуюся, є розуміння, і тому я дуже сподіваюся на те, що... Дуже дякую. Олександр Вікторович, дякую вам за надану інформацію. Хочу такий невеличкий рекорд зафіксувати. Записався до обговорення весь депутатський корпус, має до вас запитання. Аж система не витримала. Колеги, на щастя, ми маємо регламент, який чітко обмежує час на обговорення того чи іншого питання. Будь ласка, Бондаренко Володимир Дмитрович. Дякую. Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Олександре Вікторовичу,
Скажіть нам, будь ласка, бо ми не зовсім розуміємо, ну так дайте відповідь з базового питання. По якому генеральному плану живе сьогодні Київ і розвивається? По якому? 20-го року чи 25-го? Чи... І як він розглянутий, затверджений? Чи підведені підсумки якогось етапу і так далі? Дякую. Дуже дякую на ваше запитання, тому що ви правильно його поставили. Місто живе. От ми на сьогоднішній день ми замість живемо показниками нашого нового проєкту генерального плану. Тому що я зараз поясню, будь ласка, можна, от буде дуже широко. Тому що всі показники, які було закладено у діючий генеральний план, вони устаріли фізично, морально. Ну, так, щоб було зрозуміло, приблизно у нас було розраховано і закладено наш генеральний план, що в нас буде кількість машин через 20 років, яка на сьогодні вже перевищує 200. У нас було закладено, що наше місто повинно вирости вдвічі по своїх межах і територіях. У нас закладена зовсім інша щільність населення. У нас не було закладено, на тому, що в нас буде зараз відбуватися події на наш... ті події, які наразі у нас відбуваються, і що буде така велика міграція населення. В тому генеральному плані немає закладених тих показників, що в нас по синусоїді піде зростання по нашим дитячим садкам та школам. Тому ми на сьогоднішній день керуємось проєктом генерального плану міста Києва. На тих підставах, тому що ми з вами живемо сьогодні. І немає жодних суперечень тому, що наші детальні плани території, які формуються на існуючих цифрах, тому що проєктувальник бере всі дані для проєктування у закладах, у Міністерстві освіти, останні, на сьогодні. Тому що якщо ми брали дані на 20-й рік, то ми б з вами нічого б гарного не отримали. Тому ми на сьогоднішній день з вами рухаємося проєктом генерального плану, і я сподіваюся, що найближчим часом ми таки його затвердимо. Дякую. Шановні колеги, я хотів би звернутися до кожного з вас з проханням, з повагою ставитись один до одного і до виступаючого. Ми з вами всі підтримали і запросили головного архітектора зараз відповісти на питання. Замість цього ми сидимо задом до виступаючого, розмовляємо про що завгодно. Прості, нормальні людські відношення один до одного з повагою, до виступаючого. Будь ласка, важливе питання, яке ми сьогодні проговорюємо, і просив би вас уважно послухати, тому що ми з вами запрошували, а зараз показуємо, що нам це не цікаво. Дякую. Балицька, Самопоміч. Дуже дякую від фракції. Ну, по-перше, я скажу декілька тез. Перша теза є очевидною, що місту Києву потрібен генплан. Потрібен новий генплан з коректними, правильними показниками. Друга теза є про те, що скільки я займаюся містобудівною діяльністю, мені здається, що завжди я чую про генплан, про те, що його потрібно вдосконалити, а протягом вже останніх там кількох років про те, що ми розробляємо новий генплан, витрачаємо на нього кошти, і вже завтра він вийде. Увесь цей час ми чуємо шалену критику щодо того генплану. Ми знаємо, що цей документ недосконалий і далеко недосконалий. Ми про це знаємо. Ми знаємо, що його не могли прийняти минулого року, хоч були такі побажання. Я особисто брала участь у вже остання зустріч перед тим, як його виносити на сесію, і потім ще якась остання, і таке інше. Ми розуміємо, що у тому вигляді, як він є, цей документ недосконалий, не сучасний, він не сприймає ні суспільством, він не сприймається експертами. Ми розуміємо, що ми витратили на нього багато коштів і часу, але щоразу, що ми зволікаємо і залишаємо його такий, як є, намагаємося протягнути, бо іншого немає, кошти вже витратили, ми знов ж таки витрачаємо час і гроші. Ми знаємо про те, що світове співтовариство і світові експерти, зокрема ті, які працюють у місті Києві, є представники ГІС і так далі, вони кажуть про те, що навіть методологія розробки цього генплану, вона зовсім не відповідає європейським стандартам. І хочу вас, зокрема, запитати, чи вважаєте ви, що достатньо є такий ступінь деталізації? У зв'язку з тим одне таке запитання. Може, на сьогоднішній день досить тягнути кота за хвіст і все ж таки намагатися оживити це мертво народ?
народжене дитя. Покладена велика робота, вона не пропаде марно, витрачені кошти. Але чи можливо використати те, що нам пропонують? Нарешті зробити міжнародну експертизу цього генплану, враховуючи особливо те, що уряд Німеччини та компанія ГІЗ готові навіть профінансувати ту експертизу. Удосконалити цей документ, окей, ми витратимо ще півроку, рік часу, зробити його за європейськими стандартами, тим паче ми знаємо, хто це зробить у співпраці з нашими експертами. Провести спілкування з громадськістю, належним чином представити цей генплан і нарешті виправити цю ганебну ситуацію з ДПТ, що у нас відбувається. Ми маємо нарешті зробити цей рішучий крок. Ми зробимо і цей генплан приймемо. Чи не вважаєте ви, що це нарешті потрібно зробити? Дякую. Дуже вам дякую за ваше запитання. Мені дуже приємно, що наші наміри та бажання не тільки співпадають, а ми дуже багато вже робимо і працюємо в цьому напрямку. На сьогодні в нас же відбувається обмін інформацією з Берліном, з Лейпцигом. На сьогоднішній день ми працюємо з фахівцями, які були залучені до розробки європейських міст. І тому на сьогоднішній день триває робота, ці фахівці вже залучені, триває робота над окремими розділами нашого генерального плану. Але є деякі перешкоди, які стосуються нашого законодавства. І це наші колеги з Німеччини, із Лейпцигу, там, з Берліну, вони дуже це гарно розуміють. Тому ми повинні з вами зрозуміти, що розробник генерального плану, він користується нормативами та ДБНами, які передбачені законодавством України. І всі кажуть, що дуже складна процедура, він дуже дрібний, дуже мілкий, там забагато чого зайвого. Але розробник повинен виконати всі пункти для того, щоб він змог його затвердити згідно нашого законодавства. Але ви абсолютно праві в тому, що напрямки, які у нас заложені, стратегічні напрямки, по-перше, це наша спадщина, це наші охоронні зони. Це наша промисловість. Не можна на сьогоднішній день використати всю промисловість в місті Києві. Це неможливо і це не потрібно робити. Але ми повинні з вами чітко розуміти, що в нас співпадає бачення з нашими експертами, які пройшли дуже великий шлях. Тому що на сьогоднішній день я спілкуюся з людьми, які пройшли односторонні вулиці, які пройшли руйнацію пам'яток. Я кажу про Угорщину, я кажу про Париж, я кажу вам про Рим. Я про ті системи. У нас на сьогоднішній день дуже гарна ситуація, тому що ми на порозі на такому стоїмо, коли вже всі через це прийшли. Тому я цілком підтримую те, що коли ми з вами прийдемо до тієї стадії, коли буде ця робота завершена, ці експерти, які на сьогодні з нами працюють з Інститутом генерального плану. Я особисто приймаю участь в цих нарадах. І вчора у нас відбулася нарада. Тобто проблематика одна і та ж. Всі вважають, що наш генплан дуже поганий. Всі, окрім фахівців, які в цьому щось розуміють. Тому що це складний документ. Не можна казати, що він поганий чи він гарний. Нужно дуже гарно в нього занирнути. Тому я вам обіцяю, що буде звіт після опрацювання з іноземними експертами. Наразі це відбувається з Лейпцигом та Берліном. Дуже дякую. Дякую, Олександр Вікторович. А скажіть, будь ласка, скільки ви працюєте на посаді? На посаді директора департаменту. Головним архітектором я з першого дня цього року. А у лютому я переміг у конкурсі. Це зрозуміло. Я про інше. Я би хотів звернути увагу колег, що дуже просто дати відповідь на те питання, яке всіх турбує. Хто винен? Немає ілюзії, що в нас ідеальна ситуація в містобудівній галузі. Але хочу звернути увагу, що людина, яка перед вами стоїть, це менеджер, який покликаний навести порядок в цій галузі. Людина, яка працює 2 місяці, не готова і не зможе дати нам компетентну відповідь, чому так сталося за 20 років. Відповіді, які він має дати, які шляхи виходу з цієї ситуації. Колеги, також прошу голів фракції визначитись. Записано 47 чоловік. Є розуміння, що всі не зможуть мати слово зараз. Визначитись голів фракції, хто буде мати слово
від фракцій. Поки ще маємо час, будь ласка, Костенко готується Опатчий. Дуже дякую, Володимир Володимирович. Костенко, «Солідарність». Шановний Олександре Вікторовичу, в мене питання від депутата, практичне питання, яка працює в бюджетній комісії. Скажіть, будь ласка, яка вартість розробки детальних планів територій та за які та джерела їх фінансування? Це перше питання. Та друге питання. Скажіть, будь ласка, яка вартість розробки проєкту генерального плану, який розробляється з 2009 року, та скільки вже коштів місто витратило на розробку проєкту генерального плану? Дякую. Дуже дякую за запитання, тому що це дійсно дуже важливо, і всі вважають, що це якісь величезні кошти. Так, для міста в нас кожна копійка – це дуже важливо. Але є такі факти, що з 2009 року почалась розробка проєкту нового нашого генерального плану. Було закладено 20 мільйонів на розробку цього документу. На сьогоднішній день освоєно 18 мільйонів. Залишилося 2 мільйони для того, щоб ми змогли з вами, всього 2 мільйони, для того, щоб ми могли з вами на сьогодні прийти до затвердження генерального плану. Це з іноземними фахівцями, це з оновленням історико-архітектурного опорного плану, це з новим вектором транспортної інфраструктури. Тому, наприклад, бюджет Парижу складає 25 мільйонів розробку генерального плану. Ну от це так, щоб було зрозуміло. Тому той залишок, який є на сьогодні, у нас є залишок 2 мільйони. Це стосовно генерального плану. Що стосується детальних планів території? Взагалі я дуже радий, що департамент не торкається цих коштів, тому що це завжди є платник, є бюджет, і є інша сторона, це проєктувальник, і ми як замовник департаменту архітектури. Я можу вам сказати, що ціна коливається від 300 до 500 тисяч гривень. Ця ціна обумовлена розмірами, історичними ареалами, термінами. І ми всі розуміємо, що якщо ти проєктуєш на території промислової, який обмежений лише парканом, це одна ситуація. А коли ти проєктуєш поблизу історичної забудови, але розмір твого детального плану території сягає там 500 гектарів, то зовсім інша ціна. Тому порядок цифр десь 300-500 тисяч гривень. Дякую. Дякую. Будь ласка, Ігор Опатчий. Колеги, якщо не буде заперечень, пропоную після... Будь ласка, я... Колеги, тоді згідно регламенту ми маємо обговорення вже 15 хвилин, ще 5 в нас залишилось. Будь ласка, Опатчий. Шановний доповідач, давайте скажемо відверто, що ми всі кияни, депутати, які тут присутні, стаємо свідками того, що у нас виникають непоодинокі сутички на будівництво. У нас виникають так звані гарячі точки в місті Києві. І я думаю, що от нагальність цього питання, сьогоднішнього обговорення, саме пов'язана з тим, що ми стаємо свідками таких гарячих точок. Ви знаєте, в мене склалось враження, що є типові причини виникнення таких гарячих точок. Тому в мене запитання до вас, як до головного архітектора. Скажіть мені, будь ласка, як ви оцінюєте, які ви вбачаєте саме типові причини виникнення цих гарячих точок, щоб ми усунули і попередили на майбутнє? Дякую за запитання. По-перше, буду відвертий. Це жадність забудовника. Це нехтування нашим законодавством. Це люди, які пресують всіх навколо для того, щоб заробити гроші. Що відбувається сьогодні? Сьогодні відбувається початок роботи з громадою. Для того, щоб ми уникнули всі питання, які наразі детальні плани території, або окремі забудовники з окремими ділянками. Тобто ця напруга буде знята тоді, коли у нас почнеться нормальний діалог. Але
Департамент на сьогодні проводить такі заходи, які не передбачено законодавством. І це люди не розуміють, але нам доведеться змінювати наше законодавство. Тому всі гарячі точки і всі проблеми ми на сьогодні разом з вами, шановні депутати, тому що ви кожен приходите до мене і кажете, що у вас є проблема там, там, там. Я дуже дякую, тому що завдяки вам і мешканцям я розумію, що відбувається на тих ділянках і на детальних планах територій. Це дійсно нам необхідно з вами працювати на упередження. Нам необхідно з вами зрозуміти, якщо ми повинні бути за два кроки вперед до громади. Тому, коли я бачу наміри по забудові тієї чи іншої ділянки, тієї чи іншої території, перш за все, я хочу, щоб інвестор або забудовник свої наміри показав громаді і заявив це відкрито. Але містобудівна документація – це дуже важкий документ. Тому... Зрозуміло, Олександр Вікторович. Дякую вам, будь ласка, пан Сиротюк. Сиротюку, будь ласка, мікрофон. Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановний Володимир Володимирович, я вважаю, що це надважливе питання. Це конституція міста, і його важливо всесторонньо обговорити, щоб ухвалювати, що далі робити. Моя думка така, що після звіту чиновника з трибуни він має бути негайно звільнений. Бо людина, яка каже, що можна не виконувати існуючого генерального плану, а посилаючись на якийсь інший, це не тільки службова провина, це кримінальне порушення. І ми насправді розуміємо, що відбувається. Детальними планами території, які суперечать генеральному плану, намагаються узаконити ті десятки незаконних забудов, які як гриби після дощу ростуть. Ви сказали про Святошино. Літаки, аеропорт, злітна смуга аеропорту Антонова, там такі децибели, що там тільки глухих можна селити біля тої злітної смуги. Але ви це узаконюєте, тому що ми розуміємо, що це чесна корупція. Ви маєте зрозуміти одна річ. Спочатку генеральний план, обговорений експертами, проведений через міський плебісцит і тільки потім детальні плани територій. Інакше... Дякую, Юрій Миколаєвич. Олександр Вікторович, зачекайте секунду, Юрій Миколаєвич звертався до мене, чи я розумію важливість цього питання. Хочу наголосити на тому, що я розумію, наскільки важливе питання генерального плану міста Києва для Києва і киян. Але водночас хочу звернути вашу увагу, що зараз ми не обговорюємо питання прийняття генерального плану, а обговорюємо інформацію керівника департаменту, яку він нам надає депутатському корпусу. Зважаючи, Юрій Миколаївич, зважаючи на те, що я чую від депутатського корпусу, я прошу керівника департаменту особисто, а крім того, надати доручення профільному комунальному підприємству, яке є розробником генерального плану, провести спочатку зустрічі в разі необхідності з кожною депутатською фракцією окремо, потім провести депутатські обговорення з усім депутатським корпусом проекту генерального плану і зробити все можливе для того, щоб коли проект генерального плану потрапить сюди до зали вже на його розгляд, депутатський корпус не те, що був з ним знайомий, а глибоко орієнтувався в тому, за що ви будете пропонувати нам проголосувати. Я прошу провести зустрічі з фракціями з цього приводу протягом одного місяця. Будь ласка, Михайло Терентьєв. Можу відповісти? Якщо потребує відповіді, будь ласка, Олександр. Дуже стисло, щоб вам було зрозуміло, я несу відповідальність за все, що я роблю в цьому департаменті. Жодна людина мене не може звинувачити в тому, що я щось роблю на користь собі або якісь іншим елементам або забудовникам. Я хочу, щоб ви, будь ласка, я відповім на запитання. Я хочу, щоб ви зрозуміли, Святошин 2, що відбувається з тим детальним планом території? Він зупинений. Нічого не відбувається. Ми заспокоїли людей, тому що поки ми не розберемо з усіма учасниками процесів, нікуди ми рухатися далі не будемо. Стосовно того, що ми керуємося проектом. На сьогоднішній день в нас 6 судів по детальному плану території, які всі було виграно. Тому я з чистою совістю кажу, що
ці детальні плани території, вони нам допомагають зрозуміти, що відбувається з генеральним планом і як рухатися далі. Ви зрозумієте одне, тому що ви... Я от дуже прошу, одна хвилина. Будь ласка, що відбувається з нашими мостами? Куди вони приходять? Куди ми будемо їхати на правий берег? Що у нас відбувається на лівому березі? Це не питання генерального плану, це може виявити детальний план території, який покаже, там є можливість знести 8 будинків, або там нам необхідно знести 26 будинків, або там нам необхідно забудувати якісь... Так, будь ласка, я ж хочу, щоб ви зрозуміли, що цей документ дає... Дякую. Будь ласка. Далі. Будь ласка, Михайло Терентьєв. Доброго дня, шановні присутні, шановний головуючий. Я дякую, Олександру Вікторовичу, вам за виступ і за... пропозиції, які ви надаєте зараз, але, Володимир Володимирович, я хотів би звернутися до вас, все ж таки, давати слово тим, хто записується, а не робити якісь винятки і надавати слово тим, хто був не записаний або записаний пізніше, добре? Ну, щоб це не структуру нашого виступу не міняло. Будь ласка, Олександр Вікторович. Дякую вам за зауваження, пане. Олександр Вікторович, в мене невелике питання. Скажіть, будь ласка, ми в своїй роботі маємо керуватись виключно думкою громади. Які пропозиції і зауваження надходили під час громадських слухань, які проходили на протязі року, до цього проєкту генерального плану? Основні моменти, скажіть, будь ласка, дякую. На протязі громадських слухань генеральним планом, я кажу про ті матеріали, які я вивчав і з якими я знайомився, було в письмовому вигляді біля 700, десь 700 звернень. І основна маса відсотків 60 це стосувалося наших зелених територій, парків, рекреацій, лісів. Ну, це стосувалося нашої зелені. І відсотків 35-40 це стосувалося наших культурно-охоронних зон, нашої спадщини і наших ареалів. Тому якісь питання, які стратегічного напрямку. Я не бачив, які там казали, що ми рухаємося ні в тім полі там з промисловістю, чи з нашими дорогами, чи з нашою окружною, з нашими, ну, взагалі це два питання. Це наша зелень і наша історико-архітектурна охорона спадщини. Дякую. Будь ласка, Анатолій Шаповал, готується Владислав Михайленко. Анатолій Шиповал, «Батьківщина». Олександре Вікторовичу, хочу, щоб ви відповіли на конкретне запитання. Ви зараз правильно говорите, що всі ми хочемо жити в комфортному місці з транспортними розв'язками, так, школами, амбулаторіями, але насправді робите все навпаки, садячи на голови киян житлові тільки виключно комплекси. Конкретно, по Микільській Слобідці ви знаєте, що 6 топових забудовників розривають цей мікрорайон. Ми були свідками того, як приймався детальний план території Микільської Слобідки, да, Русанівських садів. Скільки порушень, в тому числі кримінальних, і ще будуть суди. Ви говорили, що ви виграли в суді, не спішіте. Микільська Слобідка ще не підключилася по детальному плану в судах. Ми ще з вами там зустрінемося. Тепер конкретно. Тут мер Кличко каже, що Євробачення буде проходити. Ви кажете, що ви керуєтесь не законно, а вибачте, генеральним планом 2020, який діє. І без... Дякую, будь ласка, ваша відповідь. Олександр Вікторович, да. Будь ласка, ваша відповідь. Я дуже дякую за запитання. Стосовно детального плану території, про яку ми говоримо. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Департамент містобудування та архітектури не є проєктувальником. Ми не маємо сертифікатів і ми не маємо права проєктувати. До цього залучаються і до розробки залучаються спеціалісти, які несуть повну відповідальність. І несуть відповідальність і кримінальну, і своїм сертифікатом. Тому все, що... суперечить законодавству. І про це департамент знає ніколи. Я перепрошую. Давайте.
Олександр Вікторович, я прошу вас не вступати в дискусії, давати відповідь на те питання, яке вам поставили. Тому по детальних планах території на сьогоднішній день ця відповідальність на плечах проєктувальника. Якщо до департаменту надходять ТЕПи, які суперечать державним та будівельним нормам, вони повертаються і до розгляду ми повертаємося пізніше. Стосовно містобудівних умов та обмежень, ми можемо з вами окремо спілкуватися, тому що наразі я не маю такої можливості та всю інформацію. Тобто я готовий зустрітися, і щоб відповісти, що в нас буде відбуватися. Дякую, Олександр Вікторович. Будь ласка, Владислав Михайленко. Ну я ж не маю можливості наразі. Михайленко, фракція «Солідарність». Олександре Вікторовичу, ну, по-перше, приємно бачити в залі першого архітектора, який дійсно був обраний на відкритому конкурсі, а не кулуарно за закритими дверима. І це приємно. Я надзвичайно сподіваюся, що цей добрий початок стане гарним продовженням того, що про вас згадуватимуть потім кияни не про як інших архітекторів головних міста, які кришували просто забудовників, а все ж таки ви станете тим головним архітектором, який в першу чергу буде захищати громаду. Пан Прокопів абсолютно правильно сказав, наївно сподіватися, що ви відповісте зараз на всі запитання. Я просто хотів би окреслити одне з найважливіших, яке турбує киян. Наш колега Михайло Терентів вже його піднімав. Я просто хотів трошечки конкретизувати. Історико-архітектурний опорний план міста. Коли приблизно його буде розроблено і коли його буде подано на затвердження? Ми розуміємо, як це питання турбує громаду Києва. Дякую. Дуже дякую. Це питання найважливіше на сьогоднішній день для мене, тому що цей документ, це початок для зонінгу, цей документ, це наша спадщина, і якщо ми не будемо зберігати наше минуле, у нас не буде майбутнього. Тому над цим документом працює дуже багато фахівців. В нас виявлено більш ніж 3700 пам'яток. Це величезна купа. Ну, так не гарно казати, але ви повинні розуміти, що у нас є пам'ятки національного значення, місцевого значення, у нас є охоронні зони, у нас є ареали, у нас є буферна зона. Наразі як ми можемо з вами рухатися, коли на сьогодні приймається рішення о збільшенні буферної зони в місті Києві? Тобто, тому я вважаю, що всі ці питання повинні бути відображені в новому історико-архітектурному опорному плані, який ляже в основу на розробку зонінгу та затвердження генерального плану. Дякую. І найближчим часом ми перейдемо до... Так я кажу. Будь ласка, Михайло Іщенко, готується Денис Москаль. Шановний Олександр Вікторович, ну, дійсно, як зауважували колеги, ми є свідками частих конфліктів, як і на самому будівництві, так і в цьому залі, коли приходять мешканці, особливо коли в порядку денному є в нас питання затвердження детальних планів, і кожен висловлює про якусь свою проблему, говорить, от оце не підтримуєте, також і на Фейсбуці багато звертаються і до нас. Тому от в мене є таке питання. Ми розуміємо, що є три стадії, які проходить детальний план. Це стадія розробки, погодження і також затвердження. Тому от в мене є таке запитання. Які найбільші проблеми виникають в період цих трьох погоджень? Тобто розробка, погодження і коли ми затверджуємо, найбільші проблеми, які виникають під час цього підготовки. Дякую. За запитання, тому що найбільша проблема в детальному плані території – це наміри забудовника. Оце є найбільша проблема. А потім вже починається велика робота над цим документом. По-перше, це узгодження всіх питань з землевласниками та землекористувачами. По-друге, знайти правильні рішення, які не суперечать стратегії розвитку міста Києва. І громадські слухання. Зрозуміло, дякую. Будь ласка, Денис Москаль. Колеги, якщо не заперечуєте, після Дениса Москаля обов'язкові виступи від фракції і будемо рухатись далі. Будь ласка, Денис Москаль. Шановний Олександр Вікторович, дозвольте все-таки повернутися, хоч ви сьогодні коментували не раз ДПТ «Святошин-2». Вчора на комісії з питань екологічної політики ми розглядали петицію. В перший раз в історії розгляду петицій, петиція щодо несприйняття ДПТ набрала 10 тисяч голосів. І це мій виборчий округ, 92-й. Кожного вівторка в себе на прийомі в мене дві ініціативні групи, які
не буду повторювати всі претензії до цього ДПТ. Ви сказали, що воно зупинене. Ну, це відповідь не задовільняє ні мене, як мажоритарного депутата, ні людей. Це ДПТ повинно бути повернуто на докорінну переробку розробнику. І повинні бути враховані всі зауваження громади. Це позиція громади. Дозвольте закінчити. Київська 15. В нас зараз скандальне будівництво відбувається. Департамент видав містобудівні умови без жодного навантаження, без будівництва школи, дитсадка. В нас там величезна проблема з цим. Як відбувається видача містобудівних от без будь-яких навантажень з сторони міста? Дивіться, ви кажете про містобудівні умови та обмеження, які коли були видані? Ви розумієте, що на сьогоднішній день я маю проблематику з тим, що все було зроблено. Так, це моя робота, я це повинен в цьому наразі розбиратися і до чогось ми повинні прийти. Коли приходили мешканці, я сказав, що детальний план території я особисто нікуди рухати не буду. Він ніде не був, він нічого не прийшов. А звідки його вертати? Він наразі знаходиться в розробці. Але ми не рухаємося жодним кроком, поки проєктувальник не зніме всі зауваження, які є під час громадських слухань. Їх дуже багато. По-друге, цей детальний план території вирішує глобальну проблематику міста. Це не проблема однієї вулиці або трьох-чотирьох кварталів. Це проблема міста. Тому цей детальний план території повинен бути завершений, але з урахуванням всіх побажань і інтересів мешканців на цій ділянці. Дякую. Дякую. Колеги, були зауваження з приводу того, щоб підвести риску, потребує голосування така пропозиція. Ставлю на голосування пропозицію щодо підведення рисків в обговоренні зазначеного питання. Далі обов'язкові виступи від фракцій і будемо рухатись далі. Колеги, ставлю на голосування зазначену пропозицію, прошу підтримати. Прошу підтримати, колеги. За 49, проти 13, утрималось 10. Рішення прийнято. Будь ласка, це процедурне рішення. Від фракції «Свобода» хто буде виступати? Будь ласка, Назаренко. Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» від фракції. Олександр Вікторович, я прошу вас поважати депутатів Київської міської ради, пленарне засідання, сесію загалом і бути присутнім на кожному засіданні Київської міської ради, де розглядається питання розділу містобудування, архітектури та землекористування. Це перше. Наступне. Я хочу вважати це вже як... Прошу, Володимир Володимирович, це вважати як пропозицію на протокольне доручення. Відповідно, ви сьогодні сказали, що старий генеральний план дуже сильно застарів. Натомість новий генеральний план не розроблений. Детальні плани території дають вам можливість бачити картину в цілому. Так я хочу сказати, що картину в цілому вам дає можливість бачити тільки генеральний план. Тому, відповідно до цього, щоб місто розвивалося з цілковитим баченням, прошу, як протокольне доручення, зупинити видачу всіх технічних умов, завдань на проєктування, на розробку нових детальних планів території. Прошу припинити, приймати на розгляд всі нові детальні плани території, Святошин 2 і всі інші детальні плани території, допоки не буде розглянутий, затверджений на міському плебісциті новий генеральний план. Новий генеральний план з всенародним одобренням. Це перше протокольне доручення, яке я прошу зараз надати. Я думаю, півроку для цього достатньо. Депутати можуть взяти на себе зобов'язання не розглядати до цього моменту жодний корупційний детальний план території. Наступне.
з метою реалізації свого права, керуючись статтею 14 закону України про статус депутатів місцевих рад, де я маю право на невідкладний прийом, задля забезпечення реалізації статті 11 вносити пропозиції, прошу мене включити до складу містобудівної ради, де це передбачено положенням про містобудівну раду. Наступне. Я в своєму зверненні просив вас надати копії всіх містобудівних умов та обмежень за 16 рік. Ви мені нахамили. Ви мені сказали, що це я з тобою підміняю функції департамента. Я зараз прошу, Володимир Володимирович, так само дати протокольне доручення, включити мене в містобудівну раду, надати копії всіх містобудівних умов та обмежень, які видавалися протягом 16-го року, так само, які будуть видаватися в майбутньому протягом 17-го року. І з метою реалізації мого права на невідкладний прийом, згідно з 14-ї статті, прошу перед видачею будь-яких містобудівних умов та обмежень запрошувати мене на невідкладний прийом, де я буду озвучувати як дипломований архітектор, у вас є копія мого диплому, свої пропозиції згідно 11 статті закону України, пропозиції щодо кожних містобудівних умов та обмежень. До цього моменту, поки не затверджений детальний план території, я прошу, Володимир Володимирович, дати протокольне доручення не видавати жодних містобудівних умов. Ні на... Дякую, пане Володимире. Щодо не потребує вашого коментаря, я прокоментую. Я дійсно прошу вас, Олександр Вікторович, по можливості бути присутнім особисто на пленарних засіданнях, де розглядаються питання містобудування. В випадку неможливості, щоб був присутній хтось з ваших заступників, який зможе компетентно коментувати. З приводу тих інших прохань, які має пан Назаренко, я не впевнений, що мої компетенції надати такі протокольні доручення. Будь ласка, колеги, від фракції БЮТ, чи є наполягання? Мєліхова Тетяна Іванівна. Володимир Володимирович, надалися. Мєліхова Тетяна Іванівна. Шановний головуючий, шановний доповідач, шановні колеги, виходячи з обговорення, ми побачили, що не тільки громадськість обурена тим, що відбувається в хаотичній забудові міста Києва, в невідповідності генерального плану діючого тим вимогам, які є сьогодення. Той генеральний план, який планується до 25-го року, вже не відповідає, мабуть, тим вимогам, які потрібні. І ми на сьогоднішній день живемо в місті, і місто розвивається під яким там хаотично-халапним таким розвитком. Ну, інакше якісь слів підібрати неможливо. Не може працювати в нормальному режимі і департамент містобудування, тому що забудовники бажають одне, а є якісь стримуючі фактори, а може ще і лобізм з третього боку. Тому, знаєте, треба вибудувати якусь схему розвитку міста Києва покроково. І я думаю, ви як новий головний архітектор міста Києва повинні бути тут дирижером. Ви повинні внести пропозиції Київраді, Київському міському голові. Покроково обговорення дуже складне з громадськістю і потім вже подолання цих обговорень тут в сесійному залі всіх узгоджених пропозицій. Інакше ви ніколи в сесійній залі не затверджите новий генеральний план або внесення в діючий генеральний план. Тому витратити цей час. Бажав київський міський голова і архітектура затвердити його в цьому році, в минулому, в 16-му. Зараз плани 17-го. Київрада не може стояти на місці, виділяє вам гроші для зонінгів, для того, щоб ну, якась ідеологія була. Але ж ці гроші витрачені марно, бо ви витрачаєте, а не йде затвердження. Вже на завтра він застарів, і цей зонінг напрацьований. Ці детальні плани території, які теж практично не приходять
сидять в стінах Київради, люди витрачають гроші, забудовники витрачають гроші. Ну в нашій державі, в місті Києві, щось не те робиться. Люди, схаменіться, дайте якусь ідеологію розвитку міста Києва. Вона відсутня. І останнє я хочу від себе особисте. Святошин 2 – це ганьба, Володимир Володимирович. І вчора на засіданні комісії по екології прийшли до висновку, що треба провести службове розслідування. В такому вигляді документи не мають виходити на обговорення громадськості. Оце ганьба. Дякую. Дякую, Тетяна Іванівна, за ваш виступ. Олександр Вікторович, я прошу вас взяти до відома цю інформацію і провести розслідування з цього приводу, яким чином документи в такому вигляді потрапили. Будь ласка, від фракції «Самопоміч» є наполягання. Поділять Гусовський з Макаровим час фракції. Будь ласка, Олег Макаров. Олександр Вікторович, ви як головний архітектор міста Києва є суб'єктом подання проєкту рішення Київської міської ради про затвердження програми створення містобудівної документації. Ця програма передбачає затвердження 188 детальних планів території. Якщо ці детальні плани території накласти на карту міста Києва, то буде накрито майже 80% території міста Києва без генерального плану. І головний архітектор аргументує це тим, що потрібно побудувати розв'язку, школу, лікарню. Я хочу згадати те, що ви казали про жадібних забудовників. Так от для того, щоб зараз довести, що ви не є лобістом жадібних забудовників, відкличте, будь ласка, цей проєкт рішення, залиште там 5, 8, 10 детальних планів територій, де необхідно побудувати розв'язку, дорогу, школу, лікарню, і тоді ви можете відновити довіру, яку починаєте втрачати. Дякую. Угу. Дуже дякую за запитання. Це дуже... Пане Гусовський, я дозволю прокоментувати. Пане Свистунову, тоді надам вам слово. Будь ласка. Я дуже стисло відповім. Це подовження програми. І це... От 189, тут ще є зонінг і генплан. Це те, що було затверджено в минулій програмі депутатами до 16-го року. А те, що ми сюди до цього списку включили, це наміри йдуть, пропозиції від КІА, тому що там стосувалося еліта-центр. Це наміри по забудові йдуть по нашим розв'язкам, те, що я казав. Почуйте мене, будь ласка, ці договори і ці детальні плани території, вони вже були в цій програмі. Ми тільки зовсім, так нам необхідно скасувати всі договори, нам необхідно, ну це ж процедура, яка була запущена ще декілька років до цього. Ну що я можу сказати, зрозуміло. А бюджетні кошти? Олександр Вікторович, зрозуміло, будь ласка, Сергій Усовський. Шановний пане головний архітектор міста, дивіться, логіка розвитку міста і логіка взагалі, на яку має спиратися підхід в розвитку міста, вона є, на наш погляд, очевидною. Перший документ, найважливіший, це стратегія міста, стратегія розвитку міста. Після того, як є стратегія, розробляється генплан, який їй відповідає. І при наявності генплану розробляються детальні плани території. Я цитую вас, ви сьогодні сказали, що генплан буде показувати нашу стратегію з точністю до навпаки. Ви сьогодні кажете, що ДПТ допоможе розробити генеральний план з точністю до навпаки. Ви, якщо хочете готувати інформацію, тобто першопочаткові умови для того, щоб був якісний генплан, нічого не заважає їх готувати. Але коли ви приймаєте ДПТ, то це означає, що це вже затверджує, дуже чітко фіксує, як буде розвиватися та чи інша частина міста. І ми перетворюємо таким чином, як було вже сказано, 189 клаптиків, якими буде забудовуватися місто. Це клаптикова забудова. Після того ми будемо приймати генплан, вже знаходячись в дебрях, насправді, в кам'яних джунглях. І ситуація погіршується з кожним днем. Треба звільняти місто від того, що воно наразі є опанованим, воно наразі належить не киянам, а забудовникам. Ганьба! Це запитання, тому що дійсно це
Будь ласка, відповідь, Олександр. Дуже дякую, тому що це слушне запитання, і воно стосується багатого. Я не помилявся, коли казав, що генплан буде відображати стратегію. Так, да, стратегія є основою. Основою. Взагалі-то наші напрямки, вони будуть співпадати з стратегією, яка заложена в нашому генеральному плані. Подалі. Почуйте мені, будь ласка. Детальні плани території. Ніхто не заперечує. Колеги, я прошу зберігати спокій. Ви задали питання, чи ви мали виступ. Є коментар до нього. Ну, майте повагу також вислухати цей коментар і не тільки до себе, а ще й до вашого візаві. Будь ласка. Детальний план території, він може розроблятися паралельно. Тобто він може рухатися своїм шляхом. Але ви зрозумієте, тобто я не хочу, щоб ми зробили лоскутне одіяло. Будь ласка, можна я відповім? Це стосується чого? Наші магістралі і дороги, котрі проходять, вони починаються ось тут, дублер окружної. Але як його розробити, коли ми не маємо можливості розглянути червоні лінії, коли ми не маємо можливості зрозуміти, це дорога районного значення чи магістраль міського значення, яким чином? Це тільки детальні плани території. Зрозуміло. І це не буде суперечити генеральному плану в остаточному варіанті. Дякую, Олександр Вікторович. Будь ласка, від солідарності, від єдності є наполягання? Будь ласка, Олександр Омельченко від єдності, готується Шарій від солідарності. Поділить з Діденком. Дякую. Не включено? Так. Включено. Володимир Володимирович, доброго дня. Олександр Вікторович, добрий день тобі. Добрий день. Володимир Володимирович, ми сьогодні займаємося питаннями, яка належить колегії Київської міської державної адміністрації. Питання, яке задали представники «Свободи», вони не ставили питання про долю нового генерального плану. Ми сьогодні поступово переходимо до обговорення майбутнього нового генерального плану. Не робімо цього, це дурниці, раз. Друге, сьогодні в залі знаходиться генеральний замовник генерального плану Києва, головний архітектор міста Свистунов Олександр Вікторович. Сьогодні в залі знаходиться головний підрядник виконання цієї роботи, шановний Сергій Бронєвіцький, зліва від мене. Сьогодні у вас в президії знаходиться шановний заступник голови адміністрації, член колегії, пан Спесіпко. Трійця відповідальних осіб. Ми забрали на себе повноваження колегії Київської міської державної адміністрації, яку очолює голова Київської міської державної адміністрації, всі його заступники, всі директора департаментів, які відповідальні за якість і час цієї важливої роботи. Ми не маємо з вами спільного рішення колегії Києва і колегії Київської області, без якої неможливо розробити якісний та затвердити генеральний план міста Києва, маючи спільні прилеглі території. Ми повинні заслухати спілку архітекторів Києва та спілку архітекторів України. Це доленосний документ на найближчі 30, а може 40 років. Тому і в мене є прохання. Не підміняймо депутатським корпусом відповідальних осіб і департаментів, які повинні цю роботу робити. У мене 3 хвилини, я від фракції, Володимир Володимирович. Тому обов'язок наш, те, що просить «Свобода» і ми всі, виконуємо план, який не відмінений до 2000 року, протягом цього року. Продовжуємо розробляти
детальні планіровки територій, яких у нас затверджено з вами біля 20, в роботі біля 100, а треба по Києву 200. Ми розуміємо, про що ми сьогодні говоримо. Друге питання, Володимир Володимирович. Хто забороняв будувати двохповерхневий шляхопровід під метро і транспорт на Троєщину, який би розгрузив Південний міст, Північний міст, Олександр міст Патона? Я вибачаюсь. Якщо я займу одну хвилину, від цього ніхто не постраждає. Хто забороняв це робити, а він пусковий був у 2011 році, бо почали ми його у 2003-му. Хто забороняв будувати дитячі садочки, сьогодні черга 16 тисяч, а тільки будувати житло? Генеральним планом не передбачені дитячі садочки. Хто забороняв побудувати понад 200 підземних переходів на світлофорах Києва, які передбачені детальними планіровками територій? Це я можу називати десятки прикладів. Ми сьогодні говоримо в основному про повний колапс транспортної сфери. Я дякую. Олександр Олександрович, я вам дякую дуже за те, що... Олександр Олександрович. Ми вам дякуємо за те, що ви з висоти свого досвіду даєте цінні поради працівникам адміністрації. Дійсно, відповідальність за це будуть нести саме вони. Колеги, від фракції «Солідарність» просять колеги поділити час від фракції на трьох. Будь ласка, Овраменко, Діденко, готується Шарій, по одній хвилині на кожного. Колеги, я прошу дотримуватись регламенту. Фракція «Солідарність», Овраменко Олена. Шановний Олександре Вікторовичу, дуже дякую вам за змістовну доповідь і хочу звернутися від стурбованих мешканців Райдужного масиву. Вони були присутні на першій презентації детального плану території Райдужного масиву. Там мова йде про перерізання Райдужного озера мостовим переходом. Мешканці кожного дня до мене приходять на прийом, щоб не допустити таку ситуацію. Тому я вас дуже прошу від громади Дніпровського району, від Райдужного масиву дати доручення проєктантам і продумати все ж таки дорогу, яка буде спрямована на Алішера Наваї і не буде перерізати родзинку Дніпровського району Райдужного масиву озера Райдуга. Я вас дуже прошу найближчим часом дати таке доручення і проінформувати мене особисто. Дякую. Олені Овраменко. Будь ласка, Ярослав Діденко. Працює, да? Дякую. Ярослав Діденко, «Солідарність», Печерськ. Олександр Вікторович, відразу звертаюсь до Олександра Валерійовича, який знаходиться тут і відповідає за цей напрямок у нас. Коли ви розробляєте ДПТ, я розумію, що вони будуть. Я б хотів, щоб на першому місці по важливості стояла наші мережі і наша інфраструктура. А вже потім інтереси, як ви почали цього казати, але надалі перебили вас, інтереси забудовника. Я розумію комерційний зиск і комерційні бажання з будівельника. Він хоче більше метрів. Зараз житловою вона комерційно більш вигідна. Але, розумієте, розв'язки доріг, те, що зараз відбувається на 40-річчі жовтня, ви знаєте, я вчора простояв там півдня. Значить, бажання по Печерську, це особисте, бо бережіть Печерськ, звертаюсь до вас, да? Пам'ятайте про мораторій. Все ж таки, спочатку інтереси інфраструктури, мережі, думка громади, а вже потім інтереси будівельника. Нехай проєктувальники дивляться і повністю Дякую. Будь ласка, пан Шарій. І закриваємо це питання. Будь ласка, пан Шарій. Добрий день.
хотел бы поблагодарить вас за то, что как вы приходите на заседание земельной комиссии, за то, що ви, перепрошую, да, дякую. За те, що ви є постійним відвідувачем містобудівної комісії, за те, що ви приділяєте увагу до проблем міста. І хотів вас запитати, чи відомі вам моменти такі, коли не будуються дитячі садочки, да, або навчальні заклади через те, що не прийнятий детальний план території? Дякую вам за запитання. Це дійсно дуже прикро. І ми не можемо йти всупереч нашого законодавства, тому що якщо це передбачено по законодавству зробити дитячий садочок, в нас ми перед нашим законом ми повинні бути однаково чесні. Якщо це просто забудовник, і це забудовник під дитячий садок, ми також повинні витримати процедуру. Тому наразі у цій програмі я знаю, що у нас є вже 3 дитячі садка та школи, які за цієї програми не можуть рухатися. Але я знаю, що вони вже стоять, і кошти отримані за бюджет, щоб відкритися 1 вересня. Цього не відбудеться, я не зможу переступити закон без цієї програми. Дякую. Дякую. Пане Свистунов, будь ласка, Мірошниченко, включіть мікрофон з процедурних питань. Мірошниченко, будь ласка. Ігор Мірошниченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Пане Свистунов, от там уже мій побратим стоїть, зараз будемо всі стояти. Тому що, по-перше, це обговорення фікція. Пане Ігор, у вас є пропозиція? Ви не дали відповіді на запитання. Тепер в мене конкретно запитання. Ви тут говорите... Запитання більше не можна. Так, є ніби пропозиція. Депутати всі дурні. Про те, що детальний пане план... Пане Мірошниченко, ви маєте пропозицію? Будь ласка. Обговорення, оскільки в усіх депутатів з різних фракцій достатньо питань для пана Свистунова. І пропозиція, зрозуміло, і аргументація, зрозуміло. Я вам дякую. Колеги, я ставлю на голосування пропозицію пана Мірошниченка щодо продовження обговорення зазначеного питання. Прошу визначатись. За 26, проти 7, отрималось 28, рішення не прийнято. Я дякую пану Свистунову. Олександр Вікторович, ви можете бути вільні приступити до виконання своїх обов'язків. Ми наразі... Шановні колеги, я оголошую перерву на 5 хвилин.